Вітаю, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Хвилиною мовчання та покладанням квітів у Хмельницькому вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні та загиблих учасників антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил. Як вшановували героїв напередодні Дня захисника України, бачила наша знімальна група. О 9-й ранку на мітинг з нагоди Дня захисника України на Майдані Незалежності в Хмельницькому зібралася громада, щоб вшанувати загиблих захисників. Квіти до меморіальної дошки пам'яті бійців Героїв Небесної Сотні та учасників антитерористичної операції «Операції Об'єднаних сил» поклали родичі загиблих, громадські діячі, військові, рятувальники, голова обласної ради, депутати, керівники обласних та міських департаментів і служб, хмельницький міський голова. О 10-й годині всі зібралися на кладовищі мікрорайону Ракове в Хмельницькому. Тут, на Алеї Слави, поховані 30 бійців, які віддали життя у боях на сході України чи померли від отриманих поранень. Перша могила з'явилася серпню 2014 року. В ній лежить 43-річний Володимир Величко. Остання могила насипана 21 липня 2019-го. В ній похований 28-річний Богдан Бігус. Його могилу та ще трьох бійців Миколи Неживого, Володимира Коваля і Андрія Вільгуша сьогодні освятили. Дочка Володимира Коваля Каріна розповідає, батько був командиром відділення десантно-штурмової бригади і не дожив одного дня до ротації і повернення додому. 9-го, 10-го він мав виїжджати в відпустку сюди, на Хмельницький, тому що в мене мало бути 19 травня весілля. І він ідеальний, кращого немає. Батько 31-річного Андрія Вільгуша Володимир каже, до нього приїжджали побратими Андрія та дякували, що всі вони залишилися живі завдяки своєму командиру Андрію Вільгушу. Промзон Авдіїв, він був командиром заводу і снайпер. Він отримав тяжку травму голови, контузію. І після цього зупинилось серце. Священники православної греко-католицької та римо-католицької християнських церков відслужили панахіду за всіма загиблими героями російсько-української війни. Військовий капелан Андрій Дурдас, на грудях якого відзнаки, говорити про те, як перебував на війні та про нагороди не хоче. Священник розповів, на фронті йому, як всім, було страшно. Та, каже, мусив триматися і підбадьорювати бійців, щоб не падали духом. Як тривога, то до Бога всі. Тому самі такі тяжкі минути, навіть те, що з ними присутній капелан, військовий священник, для них це вже є якби якась підтримка. Зі слів капелана, він та ще 8 священиків усіх християнських конфесій, які у Хмельницькому, створили раду капеланів. До них можуть звернутися військові, теперішні, колишні і їхні родичі за порадою і духовною підтримкою. Хмельницький міський голова Олександр Семчишин повідомив, усі видатки на поховання та встановлення пам'ятників загиблим хмельничанам компенсують з бюджету міста. Беремо всі витрати, пов'язані з похоронами, матеріальну допомогу передбачаємо для сімей загиблих героїв. Світлана Поробок, Андрій Гуменний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Військова еліта Української революції 1917-1921 років. Під такою назвою до Дня захисника України та свята українського козацтва сьогодні презентували виставку в Державному архіві Хмельницької області. Про це розповів начальник відділу архіву Юрій Олійник. За його словами, виставка створена на матеріалах Українського інституту національної пам'яті. Зокрема, представлено портрети відомих військових діячів тієї епохи, котрі мали дотичність до Поділля. На виставці є портрет відомого військового діяча Петра Болбочана, уродженця Хотинщини, який створив українсько-запорізький полк, який активно воював у складі української дієвої армії і захищав тодішню Україну від зазіхань більшовиків і зазіхань Денікіна. На виставці також представлені портрети жінки-старшини Христини Сушко, яка створила військовий госпіталь і лікувала поранених бійців української армії. Взагалі виставка унікальна тим, що в ній зібрано портрети, ще раз наголошую, військових діячів, які мали досить високу популярність в українській армії, в суспільстві.
Теплові мережі у Шепетівці місцеві депутати передали на баланс місту. За таке рішення обранці сьогодні проголосували на позачерговій сесії міської ради. Міський голова Михайло Полуднюк каже, одна з причин засідання – це виконання судового рішення щодо передачі комплексу теплових мереж від керівництва Шепетівки Енергоінвест у комунальну власність. Нагадаю, вчора, 10 жовтня, майно, яким розпоряджалася місцева теплопостачальна компанія Шепетівка Енергоінвест, примусово опломбували. Про це повідомив заступник начальника відділу Державної виконавчої служби управління юстиції Хмельниччини Андрій Кіт. За його словами, у керівництва Шепетівка Енергоінвест вчора закінчився 10-денний срок добровільної передачі майна місту. Як відбувалося опломбування центральної котельні та чи буде місто з теплом, дізнавалась Анастасія Збродова. Державні виконавці з представниками міської ради у центральній котельні Шепетівки, де знаходиться адміністративний офіс теплопостачальної компанії «Шепетівкаенергоінвест», передали майно у комунальну власність. Ви порушуєте наші права на господарську діяльність, перше. Друге, призводите до змушених прогулів працівників. Третє, ви ставите під загрозу початок опалювального сезону. Четверте, що саме головне, я є матеріально відповідальною особою, тут теж люди присутні, які також відповідальні за певні свої сектори і об'єкти. Що значить вийдіть, а потім будемо рахуватися? Ви повинні були в 10-денний термін передати майно. Вам були направлені листи і склад комісії. Приїжджала комісія, ви відмовилися це робити. Тому ми звернулися, як виконавчий орган, якому належить майна, до виконавчої служби, для того, щоб вона вчинила свої дії згідно закону України. В нас є рішення суду, яке набрало законної сили і на сьогоднішній день є чинне. Відповідно до Конституції його мають виконувати на всій території України і всі громадяни. Я прошу на даний момент почати виконання зазначеного рішення і в добровільному порядку звільнити приміщення, в якому ми знаходимося. Працівники теплопостачальної компанії «Шепетівкаенергоінвест», зокрема адміністративного приміщення, відмовлялися залишати робочий кабінет. Пояснювали тим, що бояться втратити роботу. Ми на даний момент виконуємо рішення суду лише щодо звільнення приміщення. Вас ніхто не звільняє ні з посад, ні з роботи. Матеріально відповідальна особа за всю комп'ютерну техніку в офісі. Ви особисто даєте мені гарантію, що нічого не пропаде. І через деякий час мене до суду не викличуть, і я не буду комусь винна велику суму грошей за цю техніку. Все майно, яке ви мені даєте цю гарантію? Я відповідальне те, все майно, яке залишається в приміщенні, воно передається на відповідальне зберігання представнику міської ради. Після двогодинних перемовин та штовханини Державна виконавча служба з комісією передачі майна опломбували усі адміністративні приміщення та на території. У теплопостачальної компанії працювали більше 90 працівників. Тепер, каже член комісії по передачі майна Віталій Бико, вони можуть залишатися на своїх робочих місцях, але під керівництвом міської влади. Звільнять 3 керівників. Куди мені йти далі на роботу працювати? У мене дитина маленька, я сама. Має бути звернення підприємства, яке хоче, щоб до них працівники перевели. Друге, згода керівника, звідки перевести вона є. І третій шаг, людина пише заяву, особисто заяву пише на переведення. Теплопостачальна компанія «Шепетівкаенергоінвест» перед «Нафтогазом України» заборгувала 78 мільйонів гривень. Про це каже шепетівський міський голова Михайло Полудюк. Додає, рішення про початок опалювального сезону вже прийняте, але не по всьому місту. Воно стосується тільки котелень модульних, це дитячі садочки, школи і медичні заклади. Всі ці заклади у нас, окрім однієї школи-інтернату, знаходяться на модульних котельнях і практично зараз вже опалення триває протягом тижня. Як мені повідомили ті, що оглядали поверхнево зараз котельні, що на деяких котельнях відсутня електроніка, апаратура. Вона познімана, там одні провода. Ми будемо це все актувати і, відповідно, я не зможу вам точно сказати, саме в який день розпочинається опалювальний сезон. Рішення ми приймаємо своєчасно, а от запустити котельню, я думаю, будуть деякі проблеми. Крім центральної котельні, держвиконавці опломбували увесь тепловий комплекс з 18 об'єктів. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.